сьогодні у випуску. Щоб запобігти аварійним ситуаціям, у Львові латають ями, які утворилися на дорогах через перепади температури. Львів без бар'єрів на площі Ринок продовжать укладати доріжки доступності. Зріжуть і висадять нові у Бернардинському дворику. Цього тижня приберуть два аварійні каштани, яким приблизно 80 років. П'ятеро постраждалих за три дні. Сьогодні в квартирі на вулиці Єфремова у Франківському районі Львова трапилось отруєння чадним газом. Постраждали однорічний хлопчик та 32-річна жінка. Їх медики доправили до лікарень. Ще один нещасний випадок стався у неділю 11 лютого. У квартирі на вулиці Шептицьких отруїлися чадним газом однорічна дівчинка, 10-річний хлопець, а також 31-річний чоловік. Їх теж госпіталізували. Загалом від початку року у місті було 7 випадків отруєння чадним газом. Постраждали 20 людей, з них 7 діти. Причинами цих отруєнь стало недотримання правил користування газовими приладами у побуті, порушення тяги через герметичні вікна та електровитяжки. Фахівці котре наголошують, що для уникнення біди найважливішим є притік свіжого повітря у приміщення, де встановлені прилади опалення через вікно, двері та вентиляційний канал, який має бути постійно прочищений і в якому має бути відповідна тяга, щоб відпрацьовані гази виходили в атмосферу. Щоб запобігти аварійним ситуаціям, у Львові продовжують латати ями на дорогах, які утворилися протягом зими через перепади температури. Сьогодні роботи тривали, зокрема, на вулиці Шота Руставеллі. Цього року через погодні умови, через велику кількість циклів замерзання, відтаювання, дорожнє полотно Личаківського району, то й всі львів'яни бачать, і міста Львова прийшло в дуже багатьох місцях. Виявилася ямковість. Зараз ми настали погожі дні, і ми ту ямковість оперативно ліквідовуємо. Але от ті цикли, власне, зіграли свою таку злу роль, що вони поруйнували дуже велику площу покриття. Як розповіли у Львівській міськраді, насамперед ями ліквідовують на вулицях з інтенсивним рухом, де їздить громадський транспорт. Цьогоріч роботи стартували у січні. Їх виконують за сприятливої погоди. За півтора місяця у Львові вже залатали приблизно 5,5 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. Це за результатами об'їздів керівництва районних адміністрацій, а також є звернення громадян, і відповідно формується перелік вулиць для такого ремонту. Відсотків 5 це робиться асфальтом холодним, який можна використовувати при мінусовій температурі, а здебільшого це гарячий асфальтобетон. На сьогоднішній день підрядними організаціями районних адміністрацій от за сьогодні отримано для проведення робіт 126 тонн асфальту. Львів без бар'єрів на площі Ринок продовжать укладати доріжки доступності, але через те, що забракло сірої мозаїки, її вирішили демонтувати із вулиці Сербської. Замість знятого каменю там викладуть червону бруківку, якої на складі вдосталь, роботи почнуть вже завтра. Загалом облаштування доступності на площі Ринок розпочали у жовтні минулого року з перехрестя з вулицею Сербською. Також зробили плавний перехід з боку вулиці Галицької. На доріжки доступності залучають цільові кошти українських та міжнародних партнерів. За даними міського управління соцзахисту, понад 47 тисяч жителів львівської громади мають інвалідність. Окрім цього, у місті лікується багато військових, які потребують безбар'єрного середовища. Бруківка – це є один з елементів, який не до кінця комфортний є для мешканців і для гостей нашого міста, тому що, до прикладу, це не лише є незручність для людей на кріслі колісному пересуватися, складність, але й для людей, які мають протез. Тому що, коли ти ступаєш на землю протезом, важливо, щоб під ногами відчувалася рівна поверхність. І на сьогоднішній день було прийнято рішення зрізати нерівну поверхність бруківки і перекладати її. Це значно дешевше, ніж вимощувати новий камінь. Зріжуть і висадять нові у Бернардинському дворику. Цього тижня приберуть два аварійні каштани, яким приблизно 80 років. Як повідомили у Галицькій райадміністрації, нещодавні обстеження імпульсивним томографом роботом показало, що стовбури дерев втратили міцність, а серцевина уражена гниллю на 40%. Відтак, щоб не допустити аварійної ситуації, вирішили ці дерева зрізати. На місці старих каштанів висадять 4 груші шантеклер. Попередньо до робіт планують взятися вже завтра.